Як завжди, проблема з зливу і якості доріг. Це друга частина. Першу я був призупинив. О, вам латанки, ямочки, о, вам прищики починаються. Першу частину я призупинив запису, коли заходив в Арсен. Як завжди, відсутність дренажів на переходах. Вон там роздовбані асфальтики. Наша власність дурника, якого допустили до кормушки з Чернігова сюди на Захилівку. Чудово, блін, рихлася дорога. Красота, все розбито. Хоча на Надрічній ще гірше. О, знову ті дві собачки мені. Там ще гірше, там взагалі цього немає. Поката грунтовка, під якою ви валитесь під машину. Ось, власне, що буває, якщо дурника, який нічого, як кривлятися, вон дорога, яка на камеру не вміє, прищики пішли. Це ще маленьке. Поставили на керівництво мером. От роздовбані пішоходка. Та-та-та, це центр Європи. Це не якась то там зарипана, занюхана Макіївка или Донбас. Обосрані. Це центр Європи. Прищі, знищені асфальти, повдобини. Це реальність, там далі ще гірше. Це називається свинюрокнура. Вигодка, вигодка. Виродка, дорога якась. О, прищики пустили до кормушки міста Центральної Європи. Чи трохи і центр, він в Рахові. Власне, таке і буває. Людина, яка не має компетенції, яка може кричати тільки про свою мову і красти з бюджету, тягати давно вбитим 70 років назад Бендерою, який нахрен нікому нинішньому поколінню не потрібен, приходить до власті і низькоінтелектуальному м'ясу починає піднімати ідолів тимчасових бандформувань 70-річної давності. В результаті ми получаємо розкрадений держбюджет, от такі от асфальти. Да, ліпше уж по дорозі йти, хоча є вірогідність того, що мене зіб'ють. Вон яка дорожка в нас. Це вулиця називається Будівельників. Ну, великі патріоти і ті, хто поважають волю народу, працю народу, вирішили, що будівельники – це кусок лайна. І ті, хто будує їх коробки, в яких вони ховають свої великі жирні зади. О, які дорожечки там. Перейменували в Кароля Войтилу, Івана Павла ІІ. В мене питання, звісно, до них, яке вони відношення до поляка Кароля Войтили мають. Моя мама має. А ви? Таким чином ці вулиці зараз зветься Івана Павла ІІ. Жаль, що зараз темно. Не все добре видно. Але, власне, якість доріг ви бачите. Там далі, де мира, там взагалі жах. Колись я їхав тут і отримав дуже серйозний вертикальний удар, травму. Там далі, де локомотив. Власне, дивлячись на безмозку пику цього мера і його оточення, яка тільки своїми свинячими рилами може сверкати. Ух ти! По інтернетах і по плакатах, вішуючи розказні, як вони відкрили новий садочок. Задочок, який вони і не будували, а збудований просто Радянським Союзом. О, дорога яка. А вони тільки припилися, що вони типу ремонт зробили. О, прищавочка яка. Ох ти, рихла як дупа у жирної 90-річної баби. Вот. Іншого від них не очікуєш. Так от, ця команда, вона тільки це і може робити. Видаючи своє, свою гидоту, свою дядька, прищава дорога, як добре все видно. Свою брудну діяльність за великі заслуги, печатаючися на кожному плакаті своєї свинячої рила. А заплаточки мене буквально пару днів назад тут кидало, коли я до доктора їхав. Там далі ще гірше. І це подається як велике
Велика заслуга, ямочка, яка. О, давай колесо. Велика заслуга цього придурочної істоти. Якщо ви думаєте, що з цим ви підете в майбутнє, я вам скажу, люди з батьківщини Кароля Войтила вас кнутом по спині, сапогом в задницю, і полетете ви до чортової мами зі своїми от этими от уродами. Саме дивне, щоб дуже багато дебілів реально вірять. Так, нема машини. О, любуємося, яка красота. О, прилість колесом це впірдовитися. О, просто от не знаю. Це роздовбано ще більше, ніж певне місце у Сашки Грей, планетарно відомої порномоделі. Ну, і Ангеліни Дорошенкової, гордості всієї Русі. От. Що ви думаєте, що з підходами і підніманням трупу жопих ідолів, які подохли 70 років назад, чи убив їх там Сташинський, чи хто? Це ролі не грає, ви з цим в 21 столітті жити не будете. 21 століття належить таким, як я. Ой, що красота, любуємося. Ну, належить нам, а не дебілам, котрі згадують трупаків, яких не існує вже 7. От прищара класний. Машини нема, а там що далеко. О, любуємося, який прищик. Красота. Це називається дебіл з Чернігова. Або подовження Янушкевичу з 2. О. Анус просто народі, клітор. Воно ще вам. І беручи до уваги такого дебіла із такими ідолами, о, що ви тут не проживете в цьому столітті. Тому що люди на кшталт Стіва Джобса, вони технології двигали світ і збирали на цьому гроші. О, роздовбане яке все. Ребят, це не який-то занюханий Донбас, який-то там Донецьк сраний. Или яка-то обосрана Макіївка, звідки всяке уголовне дерьмо, яке з жопи випадало. Алкаша, який нажрався. Оце от плиточка, яка тріскається. Ні, це ж було раніше вже. О, лежачий коп роздовбаний. А яка красота. А це миру, миру. То вже миру почалося. Вам бачите? О, прелість просто. Прям кошерно, як говорить народ этого мерчика сраного із Чернігова, а там ще далі гірше. Вот. Так от ці люди живуть жили в кінці 20-го, початку 21-го. Він умер, по-моєму, в 8-му чи 11-му Стів Джобс. Маск, будучи, кажуть, клоуном, однако спекулює на технологіях, а не живя вигадками яких-то там ідіотів з лісу, дебілів, які грабували всіх, кого бачили, по ночам приходили в поселення, в міста, забивали людей, гвалтували дітей, жінок, а зараз героями вилізли. Він цим не жив. Він просто двигав науку і робив на ній бабло. Не гребує приворувати в інших. Так от з вашими ідіотськими ідолами ви в цьому столітті здохнете. От то, що з вами зараз робить Зеленський з Лупівня. О, ще роздовбанство. Да. Этот Клітор анус робив з погрозами МВС і СБУ, якщо вони прийдуть Майдан розганяти. І це Дібуан з вами робить по прізвиську мер. Це то Черніговське прибуда. І воно вас веде здихати в ідолах минулого століття, навіть не тут і не зараз, не актуальних, а минулих. 70-60 років зовсім роздовбане. Вон там ми бачимо, які там перепади по контрасту. Це все добре видно. Фу! Фу, псюшка! Місце! Кула! От, ми бачимо відтінки. По тіням, як всі битіями, де дороги перериваються з цим Дібуаном, який ладний брати гранти, проїдати їх, а потім всі вішати на наші шиї, тих, до кого він приперся в дім, чому Чернігівське. О, любуємося. Далі ще гірше. А я не знаю, чи піду я туди. Що в мене скільки? 21.53, треба додумати.
вон там. І з цим дебілом ви в майбутнє не підете. То що я там ракосопіна кичився колись, що він відкрив Макдональдс і на арматурному, там далі Ковдобіна, його главно, потім додавлю запис, примонтую з моєї поїздки 2 дні назад. Кичився, що вони там відкрили на арматурному зборку якихось автоцистерн. Я не знаю, імбіцил він кінчений, тому що рівняти той же промпривод моєї мамані. О, красота, красота, о, яка все розбита. Де випускали контрольно-вимірювані прилади для атомних електростанцій, та же ЧАЕС, та же Запорозька. Для підводних човнів Радянського Союзу атомних. О, красота, давай, давай, покажи вже эту хреновину. І рівняти який-то зарипаний зборку автоцистерн, невідомо ким сертифікованою, невідомо з чого. І подавати то за велике відродження. Це смішно. Ідіотськи наївно. Рівняти промпривод, на якому, хто там, Ярковиці, яка проча дрянь будує зараз всякі там домішки, ці 24 поверхи, і роблять мистецький хостел. Мать вашу, це вище точмаш. Вище ОПК. Ваших куцих плебейських мозгів, не вашого діва, оман роздобано, все. Это Мурцешмар. Мурцешмар і його дух попередників. І подавати це як за велике відродження. До нинішньої залишки того промо, вони є тисячної долі, що тут було при Союзі і при Польщі, і близько не варті. О, прищики. А то сверкати своєю жирножопою рожею. Рожею, похожою на жопу. Это мозгів є. О, прощення. Да, красота. Колись я так отримав свою травму. При тому підеру Анусі Кліптору Ганушкевичу, що чмі вонючому. Понаперлося сюди з псевдолітовської фамілії, яка, власне, і не його. Вот. І до тих пір, поки ви будете лупитися на це чмирове жопе, чмироривле, жопориве отріп'я, яке навіть не з цього міста, не з цієї області. Ваш уділ буде сорокомує. Ну ладно, я то група розробки, аналізу, власті, технології, це все моє. І завоювання. Це не для ваших мозгів. У вас в основному або в 20 років наскочити на чий-то статевий орган і плодитися, мозгів нема не більше. Ну треба розуміти, що якщо ви живете в цьому місті, от я тут тимчасово родився і тимчасово, я тут не маю бути давно. О, красота. То ви маєте розуміти, що якщо в вашому місті приходить заїда, приблуда, шмаль всяка, потрохонь, кусок сміття, гниве м'ясо, то задача вас або брати, або драти, як це робить зараз ця вонюча свобода, то нічого доброго в вашому місті не буде, воно буде обкрадено, а ви лишитесь боржниками. То й саме зараз робить залупа Зеленський, якого ніхто не вибирав. О, красота, красота, красота. Так я був словив свою страшну травму 2007-му. О, любуйте, о, красота. При цьому смердючому анусі клікторі, за що мені буде до кінця дню платити. Але його просто прибити треба по свинину. Кстати, там далі. Вот. Ви будете постійно гоними битим бидлом і обтріп'ям. Це закон, це аксіома. Подивіться зараз на Російську Федерацію, яку ви всі так ненавидите. Хоча ще не так давно при Ющенка вони в них купували двигуни до С-27 Михайло-31. Зовсім недавно. То відповідно до цього, подивіться, що вони перетворилися. Майкопська бригада, 60 часов Майкопської бригади. Кіно дитинства. На пару з Трініті і що було потім, моя любима ядерна зброя. Що вони перетворилися? Що Майкопська бригада рекламує Ахмата Кадирова як великого давнього історичного лідера Росії. А що зовсім недавно? 96-й рік, для мене це зовсім недавно. Люди Ахмата відрізали голови їх бойцям. Під воплями Аллаху Акбар, свобода или смерть за Ічкерію і тому подобне. Ну, свобода і смерть вони вкрали лозунг
у карбонаріїв італіянських. От чому результати, що було накоєно. Таким чином Російська Федерація то зараз. Ось питається, нахер рити? Да, матюгом, но можна ж було просто канал покласти і прокласти свою плиту зверху зйомного. Зачем то копати кожен раз рити? Але вони це не зробили, вони стали рабами і тепер отаке от заїдло, як от этот чернігівський мер, приходять і б'ють їх, етнічних громадян Росії, б'ють по мордам, жінок насилують, ножами тикають. От буквально вчора азербайджанець зарізав одного. Б'ють, тому що, видите ли, у них в їх Корані заборонено, щоб жінки ходили з відкритими волоссям, з незакритими руками. Їм то не подобається, коли вони в тренувальних костюмах обі свої пробіжки нападають на них. Гвалтують. Бо воно приперлося в більш-менш Росія, все-таки більш-менш цивілізована держава. Цивілізовану державу і починає свої замашки викомирювати. Так же і цей, який провокував ненависть в РФ. Напевно, йому подобалося світитися в Кисельов ТВ на пару з Симонянкою, придуркуватою з Кабєєвою. Кстати, Симонянка то же саме, вона така русская, як Танька Ліберман українка, або Тіна Карлик, ви її всі знаєте. Кстати, вон там довесь довго школа, де я іще школьницею в сусідньому кабінеті сиділа. А потім і в вузі, в сусідньому корпусі. А тим не менш. Вона така ж сама росіянка, як і ця українка. Тобто так, за Симонянка армянка. І вони починають створювати, яке все, ілюзії. Проте ніби тут одне звір'є, виродки, як ОРТ, колись, не ОРТ, що Останкіно в 90-ті вело трансляцію, що тут можна репортаж вести тільки стоя в танку, сидя в танку. Так. Чу, Ан-26? Ні, Міг-29. Значить, от воно. Розбито все, роздовбано. Ну і принес ж тебе щас літіть, товариш. Нельзя, щоб ти на запись попадав. Мені не треба тут русських ракет. Ну, тим не менше. Вот. І саме через це смикорили об тріпі, які приперли сюди з Чернігова своїм куцим дипломом якого-то зарипаного вузішки, якого-то занюханого священнички, вон яка яма, зліпленого на базі заводу моєї мами, якраз ті цеха, де вони то говно суданули. А якраз моя мама проєктувала перед 90-ми, початку, ну, в кінці 80-х вона була співучасником проєктування цього. Там зараз этот університет якого-то попіка, короля Данила, не знаю. От в цехах, де мало робитися і науковий прогрес, і незалежність якраз промислова. То що анус, клітор, шкутяк. От воно, не бойтеся вам. Це фейс України. Да-да, це не вишивана дура в вишиваних тряпках села, яка в місті кичиться, що вона в цих тряпках. Це реальне лице української цивілізації. Так, машин нема? А, ні, машини йдуть, ладно. Я, в принципі, в чому проблема? Це реально, оце... Це не козачки про бойців з автоматами, які як дурачки під російськими обстрілами гадів скачуть. Тому що своїх ОТРК, крилатих ракет, нічого немає. Воно все зруйнувало. Вот. Так от, бачите, збився, поки це все коментувало, цей ужас, який я бачу зараз. А, любуйтеся. Опа! Яка висота. Так от, дорогі мої, воно все мало там кубатися. Якраз незалежність військово-промислова, то, що ви і знищували, коли скакали своїми тряпками на Майдані по команді картатки, це все ви робили. І тим самим ви знищили все. Ну, у вас... Це от шмира прибудна, о, прищик на асфальті, да-да, не в темноті йди, споткнись, гарантований перелом. І потім ніхто не обслужить дерево, в темноті йди, напорись, око виб'є, а вже так місяць назад ведь око не втратив. І таким чином ви будете биті і потаскані, як свинориді пси. І зараз діє оцього от лохміття, типу цього. Клітора, як я його звук, ну клітора свинорилки, залупівниця цього мера.
у вас він зумисно створює ілюзію, що тут живуть бандерівці, фашисти, нацисти. В нацизмі немає нічого поганого. Це система захисту від вторгнення інородних деструкторів. Як то в Російській Федерації, в очі чеченяки, дагестанці понаперлися і б'ють їх, там убивають жінок, дітей насилують. Ну, це ж мухаммедізм, тобто послідователі Корана. Педофілія в них в нормі. А що? А це, кстати, там далі ця центральна дорога, вона такий жах, що то ужас. Вот. І відповідно до цього, таке от війно за вас і розписалось. І створило міф, що Російська Федерація тут як... О, там далі, жаль, туди пройти не можна, вже часу немає. То, взагалі, о, ямочка, яка крута. Це епіцентр Єрсена. Що Російська Федерація тут, це більмо і ненависть. Хоча цього тут немає, майже в половину, якщо не більше, родня є і в Росії, і в Європі. Тут Європа, але це все-таки не повністю вона. Вот. І через оце лохміття обтріпя, яке постійно своєю мовою сралося, аби вас підставити, понаїхавши сюди з Чернігова якого-то там. Вам створили ілюзію, про вас створили ілюзію, що ви звір'ю. От і відповідь, він практично не вилазив з ефіру у Сімонян, Кісільова. І зробив основну ненависть до цього місця. Хоча це до цього місця ця свинорила собака відношення ніякого немає. Воно приперлося сюди. Давайте, я думаю, всі розуміють, з якого він нація, будь ласка, летить, не тормозить, на переході має зупиняти Т-39 ІХ. Вот. Вони звідки це чому приперлося, всі знають. О, ще красота. Так моя мама руку поламала, нос. Вот. Тут часто затоплює, кстати, я, по-моєму, в Ютубі постив, добавлю ссылок, як тут це залило було 3 роки чи 2 роки назад, і там, де Софіївка. Ну, тому що це свободовська свинорила свиня. Т-13-33, ага, хто тебе сюди на Камару привіз? Умудряється тратити великі гроші собі на зарплати, на спектаклі, на шоу. Ну, то ж саме, що зробити у мене біля дому, зробити дренаж. Оце є свинини безмозкою, яка може тільки красти своєю впикою піаритись, немає. Тобто написати їм 100 500 плакатиків своєю рожею, що ми відвідали Буковель, да? Ілі з FPV-дронами підставляється місце під удар, бо про ці речі говорити не можна. Що ти тут знайшов 1000 FPV-дронів, ідіот. От і ще. То це говорити не можна, тому гроші є. А зробити дренаж, сраний вонючий дренаж, каналізацію, натикати рішоток, підвести до них канали водоотвода і звести ту каналізацію, у дебіла мозгів нема, грошей нема. Ну та гроші йдуть, звісно ж, на себе любимо, на своє свободовське отріпі, яке взагалі всього міста відношення немає, тільки провонялося сюди. От там і відповідь. Про цю сумнівну свинячу недоістоту. І саме через таке лахміття, да, багато хто, от моїх колег, хто уїхав в Росію, я не приховую, закінчив російсько-польську школу, прямо в центрі, а не українську, де б мені прошивали вигадки проти моїх народів. Сидить і старається не говорити про те, що вони звідси. Тому що через оцей кусок гнилого м'яса, яких, до речі, немає відношення до Заходу зовсім, це з Чернігова з сходу притіліпалося сюди, створена ілюзія, що тут звір'ю. А звір'я-то тут, власне, і немає, і не було. Так, телефон вже сідає. Був окремі, хто протидіяв Союзу, але це логічно, бо що Союз приперся, став руйнувати тутешній уклад, тутешні звичаї, жизнь, життя, класи, нав'язувати свою примітивну класовість. От. Але це не значить, що всі тут звірі. Власне, через цю свинину Чернігова, який навіть не западенець, ні поляк, ні чех, ні словака, вони мають до цього пряме відношення території. Ні німець, ні австрієць, навіть не гуцу. І за цієї свинорилої свинятини, з його роздовбаним рилом, розряхавшимся, бо жре, ряха розплилася,
власне, сюди періодично пуляють. Ні, це не тому, що тут є, да, аеродром 114-ї бригади колишньої, ще аеродром колишньої 48-ї. Вони чудово розуміють, що вони сюди не доберуться. І без достатньої групи супутників, яка би могла проводити верхній аналіз з космоса і дивитися переміщення техніки, вони це не зроблять. Але саме через ці от піарки з цими FPV, з закидонами про мову, перемогу, провокації, то же саме, що всякі воєнні освідомітель, Цуконкін, Клім Федоров, або як той, не помню, Кирил Федоров, да, скотина ця ненависна. О, Боже, так і на запись попаде, РД-33, ладно. І, значить, через це ці провокації, вони ще більше звіріють. Власне, чого він не хоче, як і ті, хто його поставили. Щоб вас більше вбивали. Ну і куди? Тормози, свиня. Там переход, тут переход. Має їхати, блін, скидає швидкість. На Т-44-77М, бачите? Ні, дві ножів, ні звивів. Звив вище, ніж, ніж переход. І, звісно, тут в воду попадає. Власне, ця свиняра цього і добивається. І тому кількість лікарів і поліклінік поскорочували. Для того це вже розраховувалось давно, щоб вас їх повбивати. О, ще водичечка. Давай, давай, харчки, плівки. Тутешні з населення після того, як Союз Польщі в ямки вигнав, воно вже освинярилось. Точніше, залізло всяке дерьмо, яке починає. От питання, кого хрена ти їдеш на зелений, якщо для мене зелений? Чого ти взагалі поворачуєш? Може, тому що придурочні... О, я розогнався, АТ-44-77. Придурочні... Ті, хто ставили світофори, не подумає, що варто встановити стрілки, показники, кому їхати зараз. Ну, власне, це і є реальність цієї території. Там все роздовбана дорога. Не знаю, хватить заряду в телефоні, ні? Ручі добрі камери на заряді, на акумулятори хрінові. Ладно, ну все, залито, роздовбарищики, дорога яка. О, асфальтики, о, ямочки, о, неровності, складочки, то, що він говорив туди. Що більше не буде ямкового ремонту, і зразу ж у нас ямочки ці всі і наклали. Тріщинки дороги. Але я під'їжджаю акуратненько. Аби підвіску не вбити і зуби не повилітали. От. Роздовбане все. Так от, дорогі мої. О, прищики. Це складочки жирові. Да-да, це у нас асфальт жирний. От. І в результаті для того це все і робилося. А це свинорило чмо. Ой, я кашлюю, да. Трошки не то. Все-таки пошкоджена харчова система. Як я оце все наробив. Да, він наставив, надавав дозволу на будівництво 16-24 поверхівок, яких тут бути немає. Тому що руйнується, да, це вже у мене на вулиці. Руйнується. А тут без розширюваного бачка, да, немає глушителя. Зараз мода їх вже давно зупиняти має, то воно тут шляється, нав'язується. Так от, понадавав дозвіл на будівництво махін, ну то 10 поверхів. Там, де положено і не положено. О, утопненькі, да. О, любуйтеся, це називається у нас підхід. Чекай, куди на мене їдеш, баран тупорилий, київський. О, по воді. Понаперлося сюди. А от це от мер, і от це чому навіть не знаю, що тут переход має бути. От це от воно все наробило. Понадавав будівництв незаконних. Познищував залишки заводів їх території, аби то все понаставити, набрати бабла з цими забудівельниками незаконними. Знищив повністю архітектурну історичну частину, якою вона має бути. От і результат того, що вони називають незалежність, свобода, народний мир і все інше. При Радянському Союзі, при їх можливостях, вони тут могли б все будувати. Но вони не робили це дерьмо. А давайте подивимося на якісь дороги. М'яко говоря, ніяка. Заплаточки по кілька сантиметрів над рівнем. Вони, о, пахає, їде, навіть не знаєш, тут шуміти не можеш зараз. Є звукове забруднення, ну що з бидола візьмеш? Понаперлось мене себе мажори. Значить, вони повністю, вони туди це не робили, тому що тут сейсмічна зона, тут Карпати рядом, кілька 20 кілометрів. От воно, яка красота, як виступає. Красота. Ну що з дебіла візьмеш? Вони нічого не робили, вони боялися і старалися цього не робити.
Тому що воно відміну навіть як модно материти СРСР, вони знали, що таке Придгор'я і як це трясе. Там все було контрольовано. О, ямочки, які там ями, пустоти. Ось вона пустота. Видимо цю от ямку, там затікає. От. Це все знали, це все контролювали. Чого не скажеш про дебіла Чернігова, його попередника Ануса, Шкутяка і прочих товаришів. От воно розбито всі. Які займалися тим, красота, ямкового ремонту не буде. Це прямо, блін, центральна вулиця району, де я живу. Ну, безмозка тварюка, яка хоче тільки красти і піаритися про мову і про чого говно, бо його поставили. Це у переходу прямо хрен тут перейдеш. От воно, що нароблено цим гімном. Це і не гімно, а гімно-то хоч почетнє, воно удобряє рослини, а це взагалі непонятно що. От. Беручи до уваги про цю свинину. Курва, виробся, ліхтар не хочу вирубатися. Ось що воно нароблено. Власне, прошу дивитися. Оце біля траша на Миколайчука, красота просто, прелість. Чудово. Це тільки мелочь невелика, яка попала в поле зору. Прошу це розуміти. Тому, власне, не очікуйте, що вас будуть любити. Ой, так, це зупинка, от там якийсь асфальт, вибоїник, випирає своями. Скільки зараз? 22.14. Це якість про такому придурку меру. Своєю, той, хто там, Онищенка чи хто? Оце от все нароблено. Так, телефон сідає, я зараз відключаю його, вже секунди лишилося.